Спорт та рекреація – основні складові перспективного проєкту нового спортивного об'єкту, який вже довгий період часу потребує місто над Тисою. Мова йде про басейн. Нещодавно під час засідання виконавчого комітету Хустської міської ради відбулася перша публічна презентація майбутньої водної арени. Місто Хуст знаходиться географічно посередині якби Закарпатської області, і наші сусіди і на Міжгірщині, і на Тячівщині мають окремі басейни, а ми, на превеликий жаль, на сьогоднішній день його не маємо. Ми розпочали це тому, що у бюджеті держави на 2020 рік було закладено 200 мільйонів гривень для будівництва спортивних басейнів. І ми цю ідею обсудили буквально в січні місяці, зібрали нараду, зробили розпорядженням комісію, яка відповідає за ці всі речі, і розпочали цю всю роботу. На сьогоднішній день у нас є зроблений перший, так би мовити, предпроєктний робота проведена по проєктній документації цього басейна. Наша ціль і мета в цьому році, ми знаємо, що фінансова ситуація і в державі, і в області, і в місті така, яка є, вона дуже несприятлива для розпочаття таких солідних великих об'єктів, але задача стоїть у нас слідуючому, що ми маємо зробити проєкт, ми повинні зробити експертизу, проєктно-кошторисну документацію затвердити і вийти на тендерну процедуру. Проєкт включає і низку дотичних до басейну рекреаційних об'єктів. Необхідність цього басейну, на мою думку, є великою, починаючи з спортивного розвитку і закінчуючи тим, що населення буде мати прекрасну можливість де відпочити, де якісно, корисно провести час. Такого рівня об'єктів, якщо є приватні, то вони значно меншого масштабу, ніж цей. Функціонально є дві зони басейну – це спортивна і розважально-рекреаційна. Спортивна частина – це у нас запроєктовано великий басейн 25 на 16 метрів розмір та навчальний для дітей, які можуть як школярі навчатися, так і в вільний час батьки можуть приходити і навчати своїх дітей плавання. Розважальна зона складається з басейнів, з самих басейнів розважальних. Проєктується велика гірка для спуску як атракціон. Потім проєктуються гідромасажні ванни, спа-зона з джакузі, з саунами. От, як показала наша зустріч, допроєктуємо ще соляну кімнату, можливо, ще інші ідеї виникнуть. Тобто багатофункціональна, різнопланова і, на мою думку, потрібний об'єкт. Незважаючи на значну дороговартісність проєкту, ініціатори переконані, що така споруда вкрай потрібна як для розвитку молодіжного спорту, так і, власне, покращення інфраструктури міста.